У минулому випуску ми розібралися із безособовими реченнями, а також з'ясували, як не лінуватися та мотивувати себе вивчати англійську. Сьогодні перед нами нові завдання. Перед тим, як почати щось робити для себе нове, необхідно визначитися 100% із кінцевою метою, тобто де ти зможеш застосовувати ті чи інші отримані навички та знання. Я в аспекті англійської для себе зрозуміла, що якщо я вивчу мову, я стану ближче до міжнародної журналістики. До речі, наші учасники також під час кастингу зізнавалися, де вони хочуть використовувати англійську мову. Але зараз мені цікаво також почути їхню думку. Планую подорожувати, спілкуватися з людьми, тому мені потрібна англійська мова, щоб міг сказати, хто я, звідки, і без перекладача. Колеги молоді у нас, вони більш-менш краще знають. Ну так, жартома, hello my dear friend, how do you do, там запитують, я зависаю, тому що ну, немає запасу слів. Тетяна – музикант. Говорить, англійська допоможе розвиватися професійно. Я вивчаю зараз методику Сузукі. Це методика для роботи з маленькими дітьми. Але у нас вона не дуже розроблена і вона дуже популярна є в інших країнах. І там англомовні, і підручники, і всі нотні посібники. Поїхати за кордон і вільно спілкуватися англійською – мрія кожного. Наших учасників також. Тож відправляюся на лайфхак до Станіслава Дугіна – розбирати базові фрази, які допоможуть туристу зорієнтуватися за кордоном. Пробачте, як нам доїхати до вокзалу. Ну, пробачте. Ми ні в чому не винні. Тут слово «sorry», да? Це такий засіб почати розмову. Як нам доїхати? How can we get? Yes. How, тобто, да, модальне дієслово просто ставиться перед підметом. How can we get? Доїхати, дойти, да, to get. Після модальних глаголів дієслово, да, інфінітив вживається без to. How can we get? А зараз до вокзалу. Як ми, який прийменник передає напрямок руху до якоїсь мети? Yes. How can we get to, ну, тут краще the, to the station? Отже, пробачте, як нам доїхати до вокзалу. Перекладіть, будь ласка. Sorry, how can we get to the station? Yes. Вчити англійську – це постійний процес, тож я продовжую ділитися з вами власними лайфхаками, які допомагають мені постійно мотивувати себе і тримати у формі. Година-дві на день приділяєте цей час вивченню англійської мови. Повірте, через місяць ви вже побачите перший результат. Вчіть слова, записуйте їх у словник, читайте тексти. Ми всі не ідеальні, ми не знаємо всього. І як повторює постійно наш викладач, що він більше любить людей, які роблять помилки, тому що на помилках вчаться. Наприклад, іду я на роботу, і у мене народилася якась певна ситуація в голові, і я намагаюся спробувати її перекласти англійською мовою. Так, можливо, мені не вистачає слів, не вистачає лексики, я десь не знаю, який час, що поставити, але я пробую, намагаюся, і чесно вам скажу, за кілька днів у мене це виходить. Експериментуйте з форматами навчання та вивчайте англійську мову. А ми зустрінемось з вами рівно за тиждень.